Губа не дура. Так, якщо це наступний маніфест по конілінгус. Давай, Вахнич, губа не дура. Я на секунду перебив, я просто добив казалу. Губа не дура і тип залу, пісюн обрізаний. Люди в залі теж це чули, Саш, якщо ти тут почув. А, так? Так, Вахнич, давай, губа не дура. А нижня губа молодець. Окей, але, ну... Ні, ні, це плюс бал. Це... Ну, хорошо, добре, окей, плюс бал. За анатомію чисто. Дзінько, губа не дура? А Скабєєва дура. Плюс бал за кон'юнктуру. Нормально. Роксана? Губа не дура, але закатати треба. Це закидати, типа, снюс під губу, чи що ти, ну, тобто ти... Зараз мінус, бал за пропаганду. Чого? В нашому клубі... Роксана, ти не благонадійна. Що я сказала? Ти закликаєш людей. Ти закликаєш людей до наркотиків. Я не про то. Це жах, Боже, мінус два бала. Мені здається, вони працюють проти мене. Роксана, ти ото умнічиш, дивись, легенька відповідь про пісюнчик, всім заходить, бали. Що ти видумуєш? Окей, дивіться, справа в тому, що я хотів зняти мінус бал, бо в нашому клубі всі бухають, але не приймають наркотики, у нас такий клуб. Я взагалі про наркотики, знаєте, як то говорять, закатай губу. Типа, не надумай собі. Але. Я поєднала дві приказки, це був дуже розумний хід. То, що я тобі пропонував закинути губу, ще не означає, що сюди підходить. Але, Роксана, плюс два бали, бо такий варіант теж існує. От, те, що ти сказала, такий варіант, там у цієї приказки є два варіанти. І один з них ти назвала правильно. А другий про штик чи не про штик? А другий я зараз скажу. Дивіться. Губа не дура, язик не лопата, знає, де кисло, знає, де солодко. Давай ще раз. Давай ще раз. Угу. Губа не дура. Нога не ключиця. Ну ти як лікар шариш. Плюс бал.